Ну, а тепер ми маємо змогу поговорити з гостею, якої дуже давно не було в прямому ефірі «Подробиць тижня». Юлія Тимошенко, лідер «Батьківщини», сьогодні в нашій студії. Пані Юлія, я дуже радий вас бачити. Доброго вечора. Дякую, що знайшли час. Давайте почнемо з найбільш гострої теми цього тижня. Все ж таки, з реакції громадян на повернення українців з Китаю. Що ми вчора бачили? Чому одна частина українців повстала проти іншої частини українців, ну, яких намагалися евакуювати і надати їм допомогу? Я думаю, що це просто до кінця люди не розуміють і не проінформовані про те, що насправді є коронавірус і в якому стані приїхали люди. От знаєте, чого не довели до людей три важливі речі. Перше, приїхали всі люди абсолютно здорові. Вони були перевірені в Китаї, вони були перевірені в Україні, і люди повністю здорові. І те, що є 14 днів просто, ну, якби то ізоляції такої, це виключно формальність, яку треба було дотриматися. І от що перше треба було людям сказати, що люди здорові. Ніяких підозр немає, ніяких взагалі натяків навіть на хворобу. Друге, що людям не сказали, що від звичайного грипу, який сьогодні панує, помирає 7% людей, а від коронавірусу в масштабах світу, тобто статистика, це максимум 2%. Тобто, іншими словами, це дуже сильно роздута історія, яка людей загнала в страх. А могла бути політична складова в цій історії, в цьому скандалі? Хтось міг скористатися невіглаством, незнанням, не тим, що народ не проінформований, і скерувати цей рух? Я думаю, що дуже хотілося б комусь бачити таку Україну. Не така Україна. І не такі у нас українці. І я переконана, що за цим всім стояли великі підготовлені провокації, накрутка, може, людей, а може навіть і більш такі ретельні речі по підготовці таких картинок, розумієте? І можу сказати, що я дуже вивчаю думку людей і в соцмережах, і буквально от як люди говорять один одному. І я можу сказати, що українці не такі. І що українці мають співчуття, українці відносяться до своїх завжди прекрасно. Іноді по аеропортам їдеш, десь там флажок, прапорець маленький, там Україна, жовто-блакитний, на рюкзак наклеєний, чи десь там ще, і вже люди один до одного йдуть і підтримують. Я хочу, щоб зараз всі, хто мене чують, просто твердо знали, що політичним провокаціям, провокаціям в тому числі ззовні України, немає сьогодні ні межі, ні моральних кордонів. І тому наші люди приїхали, слава Богу, що вони приїхали здорові, живі, абсолютно ніяких підозр немає. І нам всім треба один до одного ставитися з великим співчуттям, з великою підтримкою. Україні і не вестись, сьогодні, на провокації, хто Україні хоче використати. Сьогодні так важко по всім параметрам жити. І якщо ми один одного, як українці, підтримувати не будемо, то нас в світі ніхто не підтримає. Це правда. Давайте про справи політичні. Уряд підготував звіт про перші півроку своєї роботи. Що ви побачили в цьому документі? Як ви його оцінюєте? Ну, ви знаєте, от гірше за все, це коли опозиція дає просто такі квітасті оцінки владі, завжди вони негативні. Я завжди працюю з документами. От я прийшла з цим звітом, він у мене в руках. Тут закладочок море, але для того, щоб люди орієнтувалися... Бо просто... ми всі не встигнемо пройти? Ні, ми не встигнемо нічого тут пройти, але дві фрази я вам прочитаю, щоб просто Давайте. Люди розуміли, про що тут ідуть звіти. Наприклад, сторінка 8. У 2019 році заробітна плата продовжувала зростати високими темпами. І вони, наприклад, рахують, що заробітна плата у людей збільшилася десь на 18,5%. Я просто хочу, щоб зараз всі люди, хто дивляться нас, просто самі собі сказали, це правда чи це неправда. Або от, наприклад, це 10-та сторінка, підвищення рівня доходів усіх верст населення сприяло зниженню, суттєвому зниженню показників бідності. Розумієте? Я думаю, що якщо би ми, а от, наприклад, висока динаміка зростання рівня оплати праці призвела до зниження безробіття і збільшення обсягів пропозиції робочих місць на ринку праці. Дорогі друзі, я думаю, що от якщо б у людей був час, які займаються своїми пересічними справами, якщо почитати це і порівняти з своїм життям, то людям не треба було б ніякої критики від опозиції.
Останнє, можливо, що дочитаю, да, станом на 1 січня 2020 року середній розмір пенсії суттєво збільшився на 16,5%. І тут же зразу Міністерство соціальної політики дає довідку про те, що 83% пенсіонерів знаходяться за межею бідності, нижче мінімального прожиткового рівня. Добре, а тоді який прогноз можна зробити, як довго ще протримається уряд Гончарука? Я хочу вам сказати, що якщо би люди оце почитали, да, вони би просто здивувалися, вони подумали, що це не Україна, що це зовсім інша держава, про яку Гончарук написав Юлія звіт. Юлія Володимирівна, прогноз зробіть, будь ласка. Ну, прогноз дуже якщо простий. Якщо Зеленський залишить Гончарука на своїй посаді, то, наприклад, Давид Арахамія в інтерв'ю сказав, що подивимось восени. Як вам такий дедланч? А я можу вам сказати, що міняти, ну, як би то, виконавців можна безкінечно. Сьогодні треба зробити три важливих висновки. Висновок номер один. Яких би чиновників не міняли, всі 100% повноти влади в руках президента Володимира Зеленського. Він сьогодні прийняв рішення, і це друге, на що треба звернути увагу, він сьогодні прийняв рішення виконувати не національну програму розвитку України, а він сьогодні передав управління зовнішнім силам, серйозним фінансовим глобальним структурам, він передав Україну і сказав: управляйте. Вони розставили свої кадри в уряді, в національних корпораціях, вони розставили частково свої кадри в силових структурах. І сьогодні країна віддана в управління на аутсорсинг, якщо можна так сказати. І тому Гончарук буде, чи, я не знаю, Пономарчук буде, чи як би там не назвали це прізвище, сьогодні є оцей перший пункт. Володимир Зеленський вирішує все, у нього 100% влади в руках. І друге, це те, що я хочу вам сказати, що здійснює управління країною не Зеленський, не Гончарук, ні хтось інший, не уряд, не Верховна Рада, а зовнішня система фінансових великих корпорацій. І третє, треба вибачити не дівчаток і мальчиків міняти в уряді, а треба докорінно взагалі сьогодні переглянути шлях, куди рухається Україна. І я не можу не сказати вам, що є абсолютно два нових опитування, які щойно проведені. Так от, шокові цифри. Перший раз з моменту обрання президентом, і це група Рейтинг з іншими своїми колегами, 73% українців, прямо цитую, вважають, що Україна рухається у неправильному напрямку. І лише 15% сьогодні переконані, що напрям розвитку держави правильний. Але ж при тому рейтинг президента Зеленського не знижується катастрофічно низько. Дорогі друзі, я не можу коментувати рейтинги. Я говорю зараз про конкретику. 73% українців по одному опитуванню вважають, що країна рухається у неправильному напрямку. І знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу, що у українців є унікальна інтуїція, відчуття напрямку. І вони бачать, що якщо земля йде з молотка, якщо виставлені зараз на продаж всі наші стратегічні підприємства, науково-дослідні інститути, все виставлено на аукціони, якщо вони бачать, що зараз гральний бізнес, легалізація легких наркотиків, марихуани, проституції, грального бізнесу, а зараз ще взагалі нас в шок ввели, я вам зараз про це скажу. Якщо все йде в цьому напрямку, то українці відчувають, що курс не той. І ми вже шостий місяць бачимо падіння промислового виробництва на 13,7% з моменту початку правління президента до сьогоднішнього дня. Падають транспортні обіги, падає все. Країна сьогодні знаходиться в економічному колапсі. Добре, ми всі, так от ми дуже часто говоримо про те, в якому стані знаходиться країна, в якому стані знаходиться економіка. Висновок, що треба підводимо риску. Треба що робити? Перше, друге, третє. Просто. Треба міняти просто негайну стратегію розвитку країни. Треба відмовлятися від того, що всі ресурси, всі доходи країни, всі прибутки зараз віддають великим глобальним іноземним корпораціям. А якщо у українців не буде вже ресурсів, які приносять їм прибутки, то за рахунок чого нам треба потім заможньою робити нашу країну і наш народ? І тому перше – це негайно міняти курс. Це означає, що тільки президент України Володимир Зеленський може прийняти рішення відмовитися від своїх попередніх стратегій, віддати Україну на зовнішнє управління, і треба негайно
починати іншу стратегію. Це піднімати національну економіку. Всі ресурси країни зібрати і поставити на службу нашій країні, українському народу. Це зробити можливо, тому що у нього в руках всі 100% влади. І треба безумовно прибрати з уряду силових структур, в тому числі з керівництва комітетами Верховній Раді, з керівництва національними корпораціями, прибрати грантових хлопців і дівчат, які працюють не на Україну, а на замовлення ззовні, і таким чином поміняти і стратегію, і кадрову всю систему, і почати по-іншому будувати країну. От що треба зараз робити. Зрозуміло, зміна, часу у нас рецепт дуже від Юлії мало. Тимошенко, зміна курсу, кадрова зачистка. Юлія Володимировна, слухав би вас і слухав, але, на жаль, час працює проти нас. Це пообіцяйте, можна зробити, пообіцяйте, що будете приходити частіше якщо до нас. Запрошувати, я ви знаєте, я завжди з задоволенням радий вас бачити. Дякую на дуже. Все добре. Лідер Батьківщини Юлія Тимошенко відповідала на мої питання.